Привіт усім! Подивіться, які яскраві, супер стильні, ось такі золоті кеди для дівчинки від бренду H&M. Зверху йде ось така цікава штучна шкіра, яка класно переливається на світлі. Маємо тут супку гумову підошву, і кеди добре фіксують ніжку за допомогою ось таких двох липучок зверху. Маємо зручний язичок і всередині текстильна підкладочка та устілка. Приємні та м'які до ніжки. Дуже класно виглядають, вони такі легесенькі, яскраві, тому ідеально підійдуть для весняно-літнього періоду. Класна, яскрава моделька. І, друзі, звичайно, що не забувайте, щоб дало обирати розміри для ваших малюків, обов'язково заходьте на наш сайт iLoveMami.com.ua у таблиці розмірів. Далих вам покупок!